До інших тем. І один у полі воїн. У лютому було оголошено конкурс на заміщення вакантної посади директора регіонального ландшафтного парку «Тилі-Гульський». У претендентів був місяць, аби подати заявки. Бажаючих виявилося небагато, цілий один. І той повідомив про свої наміри в останній день відбору. Тим не менш, буде проходити усі конкурсні процедури, не дивлячись на відсутність конкурентів. Єдиним бажаючим посісти крісло директора регіонального ландшафтного парку «Тилі-Гульський» став Олег Деркач. Відомий миколаївський еколог, громадський діяч та протягом останніх років завідувач наукового відділу цього ж парку. За зізнанням самого Олега Михайловича, подібне призначення було б надзвичайно почесним для нього в молодості. Нині ж до подання заяви його підштовхнув колектив, аби на керівну посаду не призначили людину зі сторони, що нічого не тямить в природоохоронній справі. Натомість Олег Деркач понад 30 років життя присвятив заповідній справі. І як людина знайома з роботою зсередини, знає, що необхідно зробити одразу після найголовнішого завдання сьогодення – затвердження проєкту землеустрою та встановлення меж парку «Тилі-Гульський». Треба звертатися до губернатора миттєво, щоб він надав дозвіл на проєкт відведення земельної ділянки. Чому? Тому що ми тривалий час говоримо про те, щоб на Тилі-Гульському пересипі, це на межі з курортною зоною Коблеви, побудувати якраз на березі озер, на території парку, побудувати цей центр відвідування, музей природи, який фактично міг би бути і офісним приміщенням, і він міг би бути кордоном парку. З третього боку, він міг би приймати дуже багато відвідувачів із курортної зони, а з третього, а з четвертого, якщо б він був цікавий, то приїжджали б з Миколаєва і з Одеси, тому що це на трасі, об'єкт дуже цікавий, там і спостереження за птахами можна організувати, і прекрасно зробити музей і вольєри там з тваринами, які там, скажімо, в нас, наприклад, якийсь контактний невеличкий зоопарк, там, лебедів там, випустити, щоб діти могли там, десь ближче побачити в природі.